закінчиться війна. Ці життєствердні рядки пісні за лічені години з моменту оприлюднення облетіли соцмережі та зібрали безліч захоплених коментарів. Новий хіт прилуцького поп-рок-гурту «Ніж далі», а в Україну йде весна, в буквальному сенсі сколихнув інтернет-спільноту. Пісня, що називається «На слуху» і важко втриматись, аби не підспівувати. Новостворений хіт, що так і випромінює невичерпний оптимізм та заряджає потужною вірою у нашу перемогу, перше творіння колективу від початку війни. Музикант, фронтмен гурту «Ніж далі» Сергій Чунь зізнається, весь цей час не було ні натхнення, ні бажання. Творчість ніби відійшла на другий план. Навіть давав собі слово не брати до рук гітару, поки не закінчиться війна. Та згодом пережиті події та емоції все ж таки знайшли своє відображення у нотах і словах. Це тільки попустило, що щось захотілось зробити. Тому що поначалу, самі ж бачили, яке воно що відбувалося. І да й не було і часу, поки допомагали, хто, як, кому треба було, що по силам своїм кругом. А тоді вже ж після, пообщалися з людьми, воно все одно ж якісь 2 місяці вже ж пройшло, було ж якісь події, які відобразили. Те, що пережили, про те написали. І хотілося якогось оптимізму, тому так на вулиці вже тепло, квіти, розцвітають дерева. Хочеться, щоб як в пісні, як іде весна, вже хай вже скоріше буде перемога. Зібрались за 1,5 місяця з дівчатами на репетицію, бо теж той туди повіхав, той туди. Таке-то ходили, потрошку займались. Повним складом вийшло десь оце тільки недавно. Попробували те, що старі пісні пограли, щось захотілось, як. Поки не грали всі разом, такі натхнення не було, ні бажання навіть не було. А потім якось воно то пограли, дивися, вроді помінялось якесь трошки в голові, переключилось, і ото воно якось, вирішили написати про те, про що прожили. Щодо візуального оформлення, зважаючи на вимоги часу, кліп вийшов доволі лаконічний. Десь ніяких фактично не можна зробити, бо десь, допустимо, якщо знімати на природі, чи десь це треба включати гучну музику, вести там барабани, оце все тягнуть. З міркувань таких, що зараз військовий стан, ніхто цього робити не став. А в ДК просто це на сцені, кліп просто як сіли, зіграли, заспівали. А от музиці прилуцькі артисти зажадали додати нового звучання. Іра, та що піаністка, вона і прийшлося за 3 дні навчитися грати на акордіоні. Бо дуже хотіли, щоб був живий акордіон, Так, а колективна творчість, як? А ще дружня родина гурту «Ніж далі» очікує на поповнення. Що в такі часи особливо символічно, учасниця колективу Ірина при надії. Ми взагалі думали, що ми навіть можемо і не спіть зняти кліп. Так що надіємося, що скоро будуть люди вже святкувати. Це ж таке, народження дітей – це завжди гарно, завжди приємно. Це життя. Просто якби ще часи трошки були, як... поспокійнішим. Водночас, аби якомога швидше наблизити ці спокійніші часи, Сергій Чунь доклав і власних зусиль. З перших днів війни він разом із дружиною присвятили себе волонтерській справі. Допомагають тим, хто цього потребує. Хоч і неохоче про це розповідає, соромиться та віджартовується. Хлопець один виступав в метро у нас, стендапер, казав. Самих 3 непотрібних слова на війні, знаєте, ні? Я ведучий на весіллях. Оце те ж саме можна сказати і зараз. Де треба було, де були корисні, там допомагали. А так, як і всі, хто тут залишився, всі ж допомагали, хто чим міг. То я ж кажу, поки біли волонтерського пункту, там працювали, я ж кажу, і бабушки, і дідусі, які несе бабушка, єлі йде на сковінечко і несе тих 100 рублів, щоб лічно в руки віддати, щоб оце я помогла. Понімаєте, як оце подивися на оцих людей, які дійсно, а ти будеш сидіти вдома і нічого не робити. Творчості у житті місце є, говорить Сергій Чунь. Ще потішать шанувальників «Ніж далі» новими хітами. Наостанок ділиться найзаповітнішим сьогодні бажанням. Побажання, я думаю, всіх українців зараз одне, щоб скоріше закінчилась війна, щоб у нас вже була перемога, щоб все стало мирно і гарно, і наша Україна процвітала.